где-то там. Парни, только свет и сколько у них. А, вон промечили. Таможню устроили. Машка тише. Друзі, ну що, повертаємося ми на останній поєдинок нашого сьогоднішнього ігрового дня. Ну, зараз у нас останній матч Favbet Division. SFC Keystab грає проти колективу OneCall 2. Ну, давайте зараз коротенько про склади команд. Склад колективу OneCall 2. Голкіпер... Віктор Кракович, номер 20, Валентин Власюк, 33-й, 2-й, Олександр Демчан, 99-й, Ігор Калашник, 14-й, Віталій Кіндерс, 5-й, Герман Красовський, 8-й, Олексій Кучинський, 22-й, Олег Матвієв та 20-й, Дмитро Сич. І склад колективу SFCK Team. Андрій Кравець, голкіпер, Віктор Лашевич, Юрій Захарченко, Руслан Катаранчук, Роман Манян, Микола Мацюк та Владислав Таран. Гравці колективу OneCall 2 грають у небесно-чорній формі, так небесно-чорного кольору з чорними лініями. І гравці колективу SFCK Team грають у чисто білій формі. Ну що, друзі, поїхали, останній поєдинок нашого сьогоднішнього ігрового дня. Хто ж все ж таки виться у цьому поєдинку кращим Таран, звичайно, удар по воротах Кракович на місці. Ну, Віктор Кракович у цьому сезоні вже неодноразово показував, що він дуже якісний голкіпер і дальні удари. Для нього це не особлива проблема, але, як то кажуть, рано чи пізно кожен пропускає. І ось Владислав Таран вже вирішив перевірити на міцність Краковича. Кравець, і ось помилка від Кравця, Таран! І фол перший для... Перший фол для гравців колективу OneCall 2. Ну, майже тут Андрій Кравець не обрізався, але все ж таки. Влад Таран встиг впоратися і навіть заробив ще фол. Це були дійсно дуже круті дії. Ну і подивимося, що буде далі. І в атаці зараз OneCall 2, Кіндер з м'ячем. Передача на Красовського. Красовський намагається знайти варіанти і знаходить Миколу Гупалу. Дійсно, Микола Гупала, він один з найактивніших та найрозультативніших гравців колективу OneCall 2, тому за ним потрібно, як то кажуть, глаз да глаз. Ну, подивимося, що буде далі. Кіндерес. Що є удар по воротах? Кутовий буде. Перший удар від гравців колективу OneCall 2. Віталій Кіндерес дійсно дуже непогано пробивав спробу номер 2, але це вже повз ворота. Яке закидання! Юрій Захарченко з м'ячем. Непогана спроба дійсно від Юрія, але ні, Катаранчук, перехоплення, який шанс зараз у SFCK Team, Захарченко може пробити, ні, він.
але не приходить передача. Від Катаранчука на Тарана, але все одно дійсно спроба була непогана. І продовжимо. Зараз в атаці все ж таки вже гравці колективу OneCall 2. Сич. Він повертає на Хупало. І знову Сич з м'ячем. Шукає варіанти для продовження. І чи буде удар? Є удар по воротах, але на місці Кравець. Перший удар оплачено від OneCall 2. Катаранчук спокійно. Руслан залишається з м'ячем. Фінтить, намагається пройти Гупло, але чи буде удар? Проте на Захарченка. І не Таран. Таран пробиває по воротах. Заблоковано ще далі. А далі поки що нічого немає. І тепер же атака від гравців колективу OneCall 2. І що, чи буде прострільна передача? Прострільна передача, не дати побити удар, Кравець парирує. Ох, що ж відбувається, друзі. Ще один удар Катаранчук заблокував. І подивимося, що буде далі. OneCall 2 знову атакують. Сич тепер, він намагається один в один обіграти, пробиває по воротах Сич, але ні, вище воріт. І знову чергова атака від СФСКі. Таран з м'ячем віддає передачу. В один дотик. Мацюк на Маняна повертає. І знову Таран з м'ячем. Шукає, він варіант, намагається пройти, але Сич підстраховує і м'яч залишається у СФСК тім. І ще удар є заблокований. Може бути контратака від OneCall 2? Ні, Таран на місці. То такий м'яч для СФСК став. І знову в атаці СФСК тім. Манян віддає в один дотик. Мацюк може прострілити. І що далі? А далі кутовий. Подивимося, чи буде якесь продовження. Але перехоплення. І що фол? Перший фол для СФСК став. Кіндере з м'ячем. Знову він намагається знайти момент для удару, але ні. Розігрують гравці колективу OneCall 2. Кіндерес. І передача Сичі отримує. Він повертає в один дотик, удар по воротах, але ні, це повз ворота. І продовжуємо. Яка передача? Кіндерес, момент! Гол! 1-0. Забиває Віталій Кіндерес і гольова передача від Олександра Демчана на 9-й хвилині. OneCall 2 виходять вперед. І
передача, Таран приймає. І боротьба. 2 в 2. І намагався віддати передачу, але знову перехоплення. Красовський один в один обходить Маняна. І Кравець, і фол. Штрафний, другий фол для SFC Кейстав. Так. Кіндрес, він буде пробивати. Удар по воротах вище воріт пробиває Віталій. Він вже один м'яч забив, хоче дуже активно і хоче продовжувати відзначатися. І закидання намагався тут Тарана знайти. Але ніщо, це третій фол. Блокировочка, фол! Три фола вже. Це був фол. Третій. Третій, так. Три фола. Удар по воротах і сейв який. Кравець парирує. І що, є ще один удар, але вище воріт на цей раз знову. І знову з м'ячем гравці СФСК Тім. І що, чи буде якесь продовження? Є передача. Таран приймає, але Кіндрес перехоплює м'яч, передача. І є чудово, як Манян перекриває пас на Красовського, небезпечний, ну але... Все одно м'яч залишається у гравців колективу Ванкол 2. Сич шукає варіанти, на Красовського повертає. Сич і намагається пройти, мазін тут Фінзідана зробити. І перехоплення від Катаранчука, Манян відкривається в центрі, що? Отримає він передачу чи ні? Катаранчук сам. Хибний замах, передача, ще одна в центр. Але ні, ось може бути перехоплення, хто залишиться з м'ячем. Таран залишається, чудово діє Влад Таран у цьому епізоді. Вибере він м'яч. Для своєї команди Манян вирішує в один дотик пробивати. І тайм-аут. Для гравців колективу. SFC Team. Так. І що, друзі, ми повертаємося після тайм-ауту з боку колективу СФСК Тім. І момент може бути, от тренер команди Антон Лошак підказує з бровки, що дійсно потрібно закривати всіх гравців, тому що може бути небезпека. І він, скажімо так, прямою мовою, не побоюсь цього слова, підказав це, передача тут. М'яч залишається так. Катаранчук дійсно дуже непогано зупинив. SFC Team залишається з м'ячем. І передача. Лишевич.
Таран в один дотик намагався віддати, і що? Кіндер на перехопленні намагається один в один пройти, але тут все чисто. І передача, але... Ні, не приходить, і тепер Гупола в один дотик віддає на Кіндреса, Кіндрес прийоми сам падає Віталій, ну все чисто. І передача Катаранчук. Віддає в центр, можна в один дотик, але це закидання. Красовський розганяє атаку. І Манян перехоплення, яке чудове. Не вдається тут Кіндересу прийняти м'яч. І втрата знову, який шанс. Але ні, не вдається тут Ванкол 2 організувати сольний прохід. І передачу немає, куди віддавати її. І перехоплення від гравців колективу Ванкол 2. Красовський, передача на Гупола, який момент! 2-0. Так, 2-0 стає рахунок, друзі. Микола Гупола забиває на 15-й хвилині з передачею... Ой, вибачте, Валентин Власюк, я... І гольова передача від Германа Красовського. І момент... Але ні. Так, я чогось заплутав взагалі. Я думаю, Микола Гупола з Валентином Власюком, прошу нього. Щирого вибачення. Ну, як то кажуть, ні без гріха. Ну що, друзі, продовжуємо і знову. Таран. І Таран знову з м'ячем може пройти. Або віддати передачу під удар, але... Перехоплення. Манян, можна передати, пробити удар по воротах, парирує Кракович. Не вийшов м'яч. І передача її від Власюка? Ні, все ж таки не від Власюка вийшов м'яч. І чи буде удар? Момент, удар по воротах, Кравець рятує. Удар по воротах, але ні. Влад у нас безсмертний. Термінатор Владислав Таран. Так, дійсно, він зіграє дуже велику кількість часу. Без зміни. І Власюк проти Маняна. І фол четвертий. 4 фоли. А, без жовтої картки, так. Як то кажуть. Останнє попередження. Власюк удар по воротах заблоковано. Січ м'ячем знову Ванкол 2 не продовжить атакувати та наступати. Чи буде продовження Січ з м'ячем? Під себе прибираю, намагається він пройти Катаранчука, але ні, не вдається йому цього зробити. Власюк, знову він.
Сидж м'ячем. І знову передача на Власюка. Власюк намагається знайти варіанти для продовження. І чи буде якийсь удар? Удар по воротах заблоковано. І продовження знову One Call 2. Вони продовжують атакувати, не збираються зупинятися. Передача на Сича, Сич. А що далі? А далі Катерничук намагається поборотися, Власюк. Ну тут... Удар по воротах, але ні. І ще один удар вище воріт. Чотири і п'ять. Продовжуємо, друзі. Транс м'ячем, передача на фланг, і що? А все одно м'яч залишається у Сексакіті. Пішла остання чиста хвилина. І передача перехоплення. І момент, Сич Вічнавіч виходить. І це було близько. І останні 40 секунд у колективу SFC Team для того, щоб хоча б відіграти один м'яч. І без фолу. Чисто таран повертає на Катеранчука. Таран на виніс і відворіт буде. Кривець закидання. І прийому немає. І одна з останніх атак від колективу. One Call 2. І що, чи буде спроба удару, таран? Потрібно грати на виніс, він виносить. І все, закінчиться перший тайм, 2-0. Повертаємося після перерви. Що передача, момент, який удар, ну йох, ти як воно не залітає, то у ворота. Вихід Вічнавіч мав Микола Мацюк, але він не забиває, який, ну, 100% шанс у колективу SFC Team був. На початку другого тайму. І рука, і перший фол. Удар по вороті, простріл від Катеранчука був. Ну ще одна непогана спроба, але ні, не вдалося. І фол, так. Ні, не фол, вибачте. Я забираю свої слова назад. Це аут. Для колективу One Call 2 передача в центр. Що тут боротьба? Мацюків грає, але може бути удар. Є удар близько, але повз ворота. І
І очікуємо, що наборожник Катаранчук з м'ячем віддає передачу на Маняна. Маняна, він може пробити свою гармату, він і розряджає удар. Кракович парирує. Ну якось дійсно дуже активно розпочинають другий тайм гравці. SFCK Team, дійсно вони мали, ну, один 100% шанс, один зараз також дуже непоганий удар, але поки що ні. І що ж, фол, так, перший фол для SFCK Team. І хто буде пробивати? Олексій Кучинський біля м'яча. І передача. Якось тут не зрозуміло один одного партнера, ну, але дійсно спроба була непогана. І боротьба, хто її виграє? Її виграє Владислав Таран. Дійсно, він тут чудово діє. Повертає. Можна в один дотик повернути, але ні, не вдається. І втрата. І знову ми... В атаці м'яч у гравців колективу OneCall 2. Кіндер з м'ячем повертає на Сича. А що далі? А далі? Нічого немає. Сич. І що момент, можна грати, показую, тут не було ніякого порушення правил. Сич. Удар по воротах, це було близько, але ні. І закидання, але ні. Власюк тут все прочитав і не дав Тарану здійснити цей маневр. Яка помилка, і тут вихід. Таран знову на місці. Власюк з м'ячем. І передача не вийшла, не вийшла пас тут у Красовського, тому аут для SFCK Team. Знову в атаці гравці колективу. OneCall 2, є удар по воротах, Кравець парирує. Манян може розігнатися. 2 в 2. І передача на фланг, а що далі? А далі нічого. Кіндерес. Продовження передачі, який може бути момент Лешевич, але ні. І м'яч для OneCall 2. І момент, Кіндрес обходить Маняна, і що, чи буде порушення? Кутовий, кутовий.
Передача Крестовський, удар по воротах і Кравець парирує. Ще один удар і знову сейв Кравця. Дійсно, важко не погодитися з тренером-консультантом команди SFC Team Антоном Лошаком. Такий дійсно його спіч був направлений на те, щоб змотивувати своїх партнерів, і що кіндери з м'ячем. Пробиває, удар заблоковано. І що можна розігнати, яка передача. 3-2. І момент, Сич може бити удар Сича. Сейв Кравця і 3-0. П'ятий просто забив. 3-0 стає рахунок на користь колективу Ванкулу 2. Герман Красовський робить дубль у нашому поєдинку. Ну, що сказати, трохи... Індивідуальна помилка і рахунок в нашому поєдинку стає 3-0. І чи буде удар? Можна пробити, але Катранчук відбореться тут до останнього, можна вийти! Катранчук залишається з м'ячем. І перехоплення. І знову в атаці гравці колективу СФСК Тім. Катранчуку не вдається пройти. Власюк. Але ні, не вдається йому пройти саме. Він віддає на цей час. Сич може пройти. Він обходить і пробиває з лівої, але це повз ворота. І продовження. Кого? А, не знаю. От там у дітей у кросівки стоять. Так, і аут для колективу SFC Team. Ну, намагаються вони забити м'яч, відігратися. Руслан, там тебе дзвонив хто-то. Так, і тут знову ватація. Гравці колотилися в ZK Team, намагалися вони створити якийсь момент, але поки що ні, в нікуди. Удар і цика, прострільна передача. І продовжую. Чергова така колектив Ванкул 2. Мені здається, Валентин Власюк, він як Влад Таран, якийсь термінатор, який просто не покидає це поле і до останнього залишається на ньому. Знову Власюк з м'ячем фінтить, намагається обіграти. Але ні передача, і від Тарана виходить, але все одно м'яч залишається у Ванкул 2. Передача в центр під удар! 4-0. 4-0 стає рахунок, друзі.
Так, дубль у Власюка та дубль у Красовського у нашому поєдинку. І другий фол. І хто буде пробивати? Так, є удар по воротах вище воріт. І момент, чи буде якесь продовження? Ні. І продовження знову зараз в атаці гравці колотив Ван Кол 2. Вони позиційно розігрують. І Таран поборовся. І знову Ван Кол 2 продовжить атакувати. І м'яч залишається у Ван Кол 2, ні, все ж таки Таран тут виносить його. І продовження, але ні. Немає удару. Кривець віддав передачу на Масюка, але... Мацюка, але ні, вибачте. Немає ніякого продовження. І знову м'яч переходить до гравців, коли у Ван Кол 2 за... 5:40 до закінчення поєдинку. І знову без фолу. Третій фол. І Кіндрес момент, гол! 5-0. Так, 5-0 у нас цей рахунок, друзі. Віталій Кіндрес робить дубль. З гольової передачі Ігоря Калашніка спроба удару, але ні, не вдається пробити. І закидання на Власюка не проходить, і тайм-аут для SFC KT. Thank you.
Так, друзі, повертаємося ми після тайм-ауту з боку SFCK Team. І знову чергова атака гравців Банкол 2. І що Красовський з м'ячем. Передача. Який інтерес. І передача, яка в один дотик момент. Сич, тійко, як він не забиває. Удар по воротах, але ні. Є шанс. Момент, який шанс, є SFCK Team, але ні, знову Кракович парирує. Без фолу. Можна грати, показують передачу на Тарана, але ні. Не вдається. І м'яч залишається. Ось SFCK Team, Манян, передача на протилежний фланг. Лашевич може пробити, є удар, але не вдається. Чи буде удар? Є удар, але ні. І закидання Таран приймає, але він сам. Дуже важко йому буде пройти проти двох, ну так. І м'яч все одно у нього залишається. Біги 2.20 залишається, друзі, до закінчення цього поєдинку. Ванкол 2 не збавляють обертів, продовжують атакувати, хочуть вони забити ще. 5 м'ячів і мало, і можна грати Катанчук. Чисто грає, передача. Ну, я навіть не знаю, що сказати. Не подовжне. Так, ну Сич спокійно притримує м'яч. Таран намагається сольно пройти, але підстраховка Катаранчука працює, але далі все одно немає ніякого продовження. Красовський насичав. Сич може пробити удар, стійка ще раз. Що щастить Сичу на стійки в цьому матчі. Катаранчук, Манян, вони намагаються вибити і виносять все ж таки. Передача Таран. Повертає він на Катаранчука. Катаранчук намагається розвернути. І перехоплення яке, що це не гол. Це не гол, там повз ворота. І пішла у нас, друзі, остання чиста хвилина в нашому матчі. Лашевич намагається щось зробити, але ну, немає ніякого продовження. Він п'ятою віддає і втрата. Удар по воротах вище воріт. Закидання вперед. Красовський. Чисто. І чи віддасть він передачу? Є передача, але удару немає. Таран розганяється. Але далі все. Остання атака, чи буде удар? Три, дві, одна. Время. І все, друзі, закінчиться наш поєдинок 5-0 на користь Ванкол 2. Вітаємо їх з перемогою. SFCK Team показали непоганий футбол, але на цей раз у них не вийшло перемогти. Дякуємо, друзі, що дивилися нас. Всього найкращого, до побачення.
Є? Так, друзі, зараз у нас на зв'язку головний тренер SFC Team Антон Лошак. Ну скажіть, Антон, у вас такі емоції були з бровки. Ну то пишіть, будь ласка, як вам гра вашої команди сьогодні? Що говорить, у нас, якщо посмотреть на сайті, да, у нас таке відчуття, ну, по факту, у нас середній возраст команди там 32,5, а по ігрі таке відчуття, що нам літ 70. Ну, так, в першому таймі вроді бодренько почали, а потім десь вже підсіли. Ну, хороша команда, в першу чергу, спасибо їм за ігру. Ну, звісно, ми такі тяжеленькі, як будто нам якийсь мішок повісили на спину, ми з ним повинні бігати. Ну, я вас, чесно кажучи, сьогодні вперше таким бачу, бо ви там напихали Юрію. От, скажіть, будь ласка, за що ви так з ним? Ні, ну, ще мало опиту. Ну, там, третю гру проводять, там, футбол, наверное, не грали ще до цього. Ну, тренуватися, працювати над собою. Ну, звісно, ну, а як без піхача? Це ж такий вид спорту, де без піхача не цікаво. А Юрію ще треба, звісно, набирати дуже багато опиту, щоб виглядати. Ну, выглядеть как минимум, как Владислав Таран, наверное, потому что, ну, объективно, то есть, если у нас самый сильный игрок в этой команде Владислав Таран, тогда надо нам, конечно, какую-то такую лигу под нас подбирать, очень индивидуальную. Ну, Владислав Таран, він як термінатор, я взагалі не бачив, щоб людина змінювалася, він бігав без зупинки, ну, майже всі 40 хвилин, ну, це такий успіх, ну, а що, на наступний сезон, як, будемо заявлятися чи ні? Я надіюсь, ні, потому что ні. Потому что нервов не хватит играть. Ну, как сказать? Ну, то есть первая тройка, да, хорошая команда, которая, ну, нам явно не по зубам, да, которая на две головы выше нас, то есть и по технике владения мяча, и по физическим характеристикам. Я же говорю, посмотрите на нашего президента. Ему 30 лет, а он футбол играет, такое ощущение, что ему под 80. Он уже при смерти. Вот. А с такими там командами, да, вот, которые там пониже в турнирной таблице, в любом случае нам интересно. Надеюсь, если будет такая лига, то будет интересно всем. А если мы будем играть вот как прошлую игру 12-2, то есть у нас статистика пропущенных за последние две игры 17 мячей, как бы бедный Андрей Кравец, я считаю, то, что, не знаю, надо туда какую-то бетонную стену повесить, чтобы мы перестали пропускать. Андрей Кравец, а что вы скажете с этого приводу? Вы утримуетесь, но... Делаешь. Ну, шкода, так. Ну, дякую вам. Спасибо. Дякую команді. Спасибо вам, і можна тренер. Президента OneCall, будь ласка, Віталій Антонов. Віталій, добрий день. З побєдою вас поздравляємо. Скажіть, будь ласка, як вам взагалі гра вашої команди сьогодні? Нормальна гра. У нас вторая команда создана для того, щоб грали більше друзі, ті, хто наигрывается для першої команди. Вот. Нормально грали, получали удовольствие, менялись. То есть сьогодні грали в кайф. Така була дружеська гра, дружеська атмосфера, поэтому такое. Мне понравилось, всем понравилось сегодня, думаю. Ну, вам нужна была победа, у вас же следующая игра с Автоэнерджи, мне кажется, там будет максимально принципиальный матч для вас, и я думаю, вы на него будете в первую очередь настраиваться вот особенно. Ну, не совсем, мы Автоэнерджи выиграли в первом туре. Фанстим Арсенал. С ними мы ничью сыграли. Мы играем последний тур с Директом, и, ну, я думаю, игра решает для нас только второе место. По сути, вторая команда была создана не для того, чтобы там первое место занимать, а для того, чтобы люди играли, вот как сегодня, получали удовольствие. То есть у нас во втором тайме вышла четверка, можно сказать, такая прям дублирующая вторая, ребята, которые практически без игровой практики, чисто побегать, кайфануть и получить удовольствие. Поэтому сыграли хорошо, сыграли на ноль вратарь. Говорит, что я приезжал, аж бедняга расстроился, работы у него немного сегодня было. Так прикольно, ребята классно играли, в принципе. С учетом того, что у команды соперника замен не было, то очень здорово. Руслан удивил в обороне сегодня, монстр, реально нас кушал. Бедняга в себя приходит. Ну, молодец, тоже сегодня реально здорово сыграл. Ну, конечно, человек так сыграл, что аж бутсы порвал себе одни. Пришло, да, он может и бутсы порвать. Заменять. Он все может порвать при желании. Он сегодня реально молодец. Игрок, мне кажется, матча в команде соперника. Ну, здорово было, все удовольствие получили. Ну, президента SFCK мы все-таки видели на поле, а президента OneCall мы когда, да, еще когда раз... Когда ногу свою залечу, тогда уже выйду. Это уже, наверное, в следующем сезоне будет. Ну, желаю вам удачи, залечить ногу, всего хорошего. Спасибо. Дякую, друзья, что дивилися нас. Всего наикращего, до побачення.